Набагато спокійніше стало на наших опорних пунктах в Авдіївській промзоні. Хоча бойовики час від часу дошкуляють бійцям раптовою стріляниною, у таких умовах армійці знаходять час, щоб укріпити бліндажі й окопи. З околиць Авдіївки репортаж Геннадія Вівденка. Як слышно мені зараз? Добре, прийом привіз. Як тільки вщухають ворожі обстріли, вони поновлюють пошкодження лінії зв'язку. Це так звана полівка або польовий дріт. В руках проводовий телефон. Це і дотепер найнадійніший фронтовий зв'язок з часів Першої світової. Кожен день понемножку обстрілюють, хоч і перемір'я. Не настільки інтенсивний обстріл. Ну, буває, прилітають щось тяжке. 82-ї міни, кадастр 20-ї. Потіша, звісно, стала, але все одно курорт не наступив. День Конституції українські бійці проводять на бойовому чергуванні, а також зайняті риттям окопів. Тут створена ціла система таких укріплень. Ранок, а температура вже вище 30. Захисники Авдіївської промзони укріплюються, поки дозволяє спека та противник. Він тут зовсім поруч. Метри 200-250. Коли безпілотники літають, ми, понятне діло, що не тупаємо. Ну, вони ж то бачать все, що ми робимо. Риєм, поки є можливість. Від 7-ї вечора російські найманці провокують стрілецькі бої. У день чутно і видно, чим займається ворог. Днем використовується час чути, як вони підривають окопні заряди, копають, укріпляють то, що в них було розбито під час боїв. І зараз, якщо взяти бінокль, подивитися, можна 2-3 чоловіка вам показати групу, де вони спокійно віддихають на дежурстві і спиртні напитки. До так званого хлібного або врожайного перемир'я бійці бригади майже ущент зруйнували першу лінію оборони окупантів. Тепер бойовики бетонують другу. Роблять добрячий укріпрайон. А це час перемир'я, потім де дуже сильно багато роботи. Вони стануть в рази крепші. У промзоні своє врожайне перемир'я. Прилаштували ящики від 120-мм мін. Зеленої цибулі зібрали вже 5 врожаїв. Зійшла петрушка. То врожай який. Петрушка хороша буде на уху. Геннадій Вівденко, Микита Ісайко та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.